нашого сину, закатували тебе. Микола Ковальчук несе квіти на могилу сина. Днями Сергію мало виповнитися 33. Не дожив якийсь тиждень. Помер у лікарні 2 червня після відвідин районного ТЦК, де пробув добу. Тоді батькові зателефонували з лікарні. Медики повідомили, син у реанімації, стан критичний. Позвонили з приймальні, що вашого сина Сергія повезли на Новоград. Підозра, інсульт. Тіпало людину, на інсульт били. Через 2 години приблизно поступило, що він вже в реанімації з приймальні Новограда-Волинського, що ваш син знаходиться вже в реанімації. До лікарні Звягеля каретою швидкої Сергія Ковальчука доставили в стані 3-ї стадії коми. Медики зробили комп'ютерну томографію і відразу взялися оперувати. Комп'ютерна томографія показала закрита черепно-мозова травма, лінійний перелом правої тіменної кістки, правобічна внутрішньочерепна гематома з вираженим дислокаційним синдромом, епідуральний крововилив, дихвузний забіг головного мозку, перелом нижньої щелепи, неуточної лікалізації, пневмонія з причиною аспірації чи їжі чи блювотними масами, бо була аспірація, коли транспортировка була, набрак головного мозку. Це дуже важка. Дуже важка, дуже важка травма. Коли йде, він поступає такому, навіть в такому стані, коли не показано оперативне втручання. Це була операція чи. Ще 4 доби Сергій провів на апараті штучної вентиляції легень і помер. Батько впевнений, сина просто побили до смерті. На це вказує характер травм, каже чоловік. Сина були головою, а все списала на епілептичний приступ від спиртного. Хоча, заявляє, не був ані алкоголіком, ніколи не мав і епілептичних нападів. Людям допомагає, випивав. Але не було. Тут нема, при мені не було. А такі припадки в сина були до того взагалі якісь? При мені ні. Він не відказувався від служби, щось заставляли, не знаю що. Ніч, все вночі робилося, під ранок. Під ранок помили, все як не може бути, і голого, без теніски, рубахи. Без штанів привезли в кареті швидкої в наше приймальне відділення Баранівської лікарні. За 2 дні після смерті військовозобов'язаного 4 червня на своїй сторінці в Фейсбук Житомирський обласний ТЦК заперечив причетність своїх працівників до смерті Сергія Ковальчука. Свідки зазначають, що чоловік декілька днів до цього зловживав алкоголем і був з ознаками легких травмувань. Вранці 29 травня чоловіка схопив епілептичний напад, спричинений тривалим вживанням алкоголю. Йому надали першу невідкладну медичну допомогу, викликали карету швидкої. Слідчо-оперативна група на місці інциденту кваліфікувала подію як самокаліцтво. На жаль, 2 червня 2024 року від отриманих під час епілептичного нападу травм чоловік помер у лікарні. Але містяни у цю версію не вірять. Вони вже двічі виходили на акцію протесту під райони ТЦК Баранівки. Вимагали пояснити, звідки у Сергія такі серйозні травми. Взагалі його забрали 5 ранку з дому, а на 2-й день його вже завезли в тяжкому стані, є заключення врачів, все, що він був дуже побитий, був пороломаний череп, зломана челюсть. Мені здається, люба людина не знає, що це не епілептичний напад. І тобто ні один лікар не сказав, що це був епілептичний в нього напад. Ми надали все, що від нас потрібно було. Працювали тут 2 групи Житомирської області, 2 суток. Працювала група Звягіль. Всі працюють. Прокуратура, СБУ, всі. Якщо факт вини моїх людей буде доказано, питань нема. Нам теж цей факт неприємний. Пані Оксана була присутня на тій зустрічі. Жінка каже, чіткої відповіді, що сталося із Сергієм і хто його міг так побити, ніхто не надав. Воєнком розповідав, що такі дії, що він раз упав назад, вже ще тут, ми так зрозуміли, що в воєнкоматі він впав головою об плиту, потім вже він падав об стіл, я так розуміла, вже десь на витолочі, отак, що челюсть побив. Якщо говорять, що його там кидала епілепсія, людину, коли хтось є, її тримають. І вона не може так побитися ні передом, ні задом. Смерть Сергія Ковальчука розслідує поліція. Одразу справу кваліфікували як необережне, тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження.
Однак 6 червня, за збігом обставин після розголосу цієї історії, Офіс генпрокурора взяв розслідування на контроль і перекваліфікував справу за статтею «Вбивство». Сину, найду я цих твоїх убивців. Я хочу добитись справедливості.